трохи почну, розповім, чому ми сьогодні тут зібралися, так, трошки розкажу, яка сьогодні у нас тема. Доброго дня всім, хто нас дивиться. Ми сьогодні зібралися тут, щоб поговорити про те, як відбувається навчання у польських школах під час коронавірусу. Так. Маємо ситуацію, коли у нас вже закінчується перший місяць навчання в школах. Навчання відбувається, можливо, вперше в такому дивному, трохи мішаному режимі навчання, коли в деяких школах відбувається воно дистанційне, а в деяких нормальне. Так? Тим не менше, навіть в тих нормальних класах, здебільшого директори тих шкіл, співпрацюючи з головним санітарним там лікарем, так, вводять якісь різні обмеження або намагаються максимально зменшити кількість соціальних контактів між дітьми. Наприклад, з власного досвіду можу сказати, що в моїй особистій школі то діти не перетинаються взагалі з іншими класами. Перерви як таких, до яких ми там всі звикли, що там дуже багато дітей, майже немає. Натомість, з того, що відомо, станом на 27 вересня, Міністерство освіти подає інформацію відносно того, що 85% шкіл навчається в нормальному режимі, так? І, на жаль, є ті школи, або відповідно, як готуючись до цієї зустрічі, більше класи йдуть на карантин, ніж сама ціла школа. І тим не менше, батьки живуть в такому перманентному страху, що на сьогодні-завтра може зателефонувати хтось зі школи і повідомити, що у когось там виявлена хвороба, і відповідно там з завтрашнього або з якогось дня там буде відбуватися карантин. Через це хотів би, власне, порозмовляти з батьками. Найперше, у нас є сьогодні Олена Воровченко, це співзасновниця фундації «Птах», мама дитини, яка ходить теж до вроцлавської школи. Олена, як відбувається навчання в вашій школі? Це і можливість повноцінно навчатися, це і можливість комунікувати з іншими дітьми в своєму контексті. З іншого боку, школа запровадила ряд таких, можна сказати, невеликих обмежень, які дійсно дають можливість мати менше соціальних контактів. Тобто вони відкрили декілька входів для того, щоб діти якомога менше перетиналися в коридорах. Діти раніше ходили по класах, наприклад, не знаю, там урок біології в класі біології, урок математики в класі математики. То зараз зроблено таким чином, щоб діти цілий день залишалися в одному кабінеті і не мусили ходити від кабінету до кабінету, відповідно, не мусили сидіти за партами, з якими сиділи в інший клас, наприклад, і якомога менше перетинатися в коридорах. Виникла також невелика проблема з тим, що є шатні, так, тобто так, шафки дітей, де вони зазвичай залишають свій верхній одяг і зміняють взуття. Певний час був обмежений доступ до дитячих шафок. Зараз цей доступ став відкритий, але виходити в такі приміщення загальні можна тільки в масках. Додано також дезінфекторів, якомога більше для того, щоб діти. З нами сьогодні є також психолог Ірина Ожеховська. Ірино, як ви можете прокоментувати, як це впливає на дітей, така обмеженість у тому віці, коли дітям хочеться якомога більше контактів, так, бігати, пригати, а їм обмежують і заставляють ходити в масках теж? Я вже говорила про те, що поки ви налаштовували там камери, якраз Олені розказувала, для дітей це такий великий стрес, як і для дорослих. Тільки є деяка різниця. Ми, дорослі, ми вміємо себе контролювати і пояснювати собі це, а діти, вони цього ще собі, вони не вміють до певного віку. Тобто треба вважати, що діти 6-7-8 років, 9 ще, вони не можуть собі пояснювати. Тобто їм дуже
дуже складно собі пояснити, що саме відбувається і навіщо їм це все треба, і що з ними відбувається насамперед. Тому дуже важливо, щоб батьки, особливо таких дітей до підліткового віку, тобто до 11-12 років, бо зараз вже ні для кого не є секретом, що підлітковий вік він трохи змістився, він починається у дітей трохи раніше, десь 12-11 років, тобто це вже не 13-14 років, трохи змістився. Тобто дуже важливо, щоб батьки в цей момент були поряд, і дуже важливо та атмосфера, яка є в сім'ї. Бо уявіть собі, дитина відчуває цей стрес в школі, для неї щось нове відбувається, щось не зовсім може зрозуміле, якісь обмеження. І тут вона приходить додому, і вдома нездорова атмосфера. Тобто дитина постійно відчуває цю тривогу внутрішню. А звичайно, що в такому стані ще більше, якщо виражатися таким молодіжним сленгом, можна себе накрутити зсередини. Так? І дитина не розуміє, що з нею відбувається. В такому стані дуже тяжко навчатися. Тому, якщо ви бачите, що ваша дитина якось трохи з'їхала по навчанню, то зверніть увагу, що з нею відбувається. Не треба її кричати на дитину, там ругати якось за те, що вона з'їжджає по навчанню. Краще запитати, що з нею відбувається, що вона відчуває в цей момент, про що вона думає. Я взагалі батькам рекомендую мати такі 15 хвилин щоденного спілкування з дитиною не про те, що ти поїв, що ти одягнув чи зробив уроки, а про те, що ти відчуваєш, що з тобою відбувалося сьогодні. Тобто питати дитину про її внутрішній стан, про її почуття. Я відповіла на ваше питання? Так. Олена, а скажіть мені, будь ласка, як ваша дитина адаптується до навчання? Що вона говорить про цей спосіб навчання? Ну, я б сказала, що ми дуже важко пережили закінчення минулого навчального року, там, де навчання було повністю онлайн, там все зусиль із нашого боку, і дитині було дуже важко адаптуватися. Тому, якщо чесно, вона зараз дуже щаслива. Вона дуже щаслива, що вона має змогу на даний момент повернутися в клас, повернутися до своїх друзів, однокласників. Вона не має можливості спілкуватися там з дітьми з інших класів на даний момент, так принаймні в школі, да, поза школою можуть йти разом додому чи ще щось. Але принаймні в школі вона має можливість спілкуватися зі своїми однолітками, зі своїми однокласниками. Вона має можливість вживу бачити своїх улюблених вчителів. Ми всі розуміємо, і ми їй теж намагаємося пояснити, що це може змінитися в будь-який момент, що дійсно може так статися, що хтось захворіє. Намагаємося пояснити, що якщо вже так станеться, то ми змушені, вона дуже зробила. Не дивлячись ні на які обмеження. Вчителі їм доволі непогано роз'яснюють, для чого це потрібно, як це потрібно. Скажу відверто, звичайно, це якою не створює у дітей таку трохи тривогу, бо вона, наприклад, говорила про те, що от там не знаю, якась там вчителька не дозволяє підходити до свого столу, тому що все там небезпечно, відстань треба тримати і так далі. І я вчителів розумію, бо вони викладають в різних класах. Моя дитина вже вчиться в 5 класі, коли вчителі різні. І тобто, відповідно, вони ходять від класу до класу і мусять контактувати якби з дітьми. І для того, щоб трошки убезпечити себе і убезпечити дітей, намагаються і тримати більше відстані, і всі гігієнічні міри виконувати. Звичайно, дітям від того трошечки тривожно, але якщо їм пояснювати, для чого це робиться, і що це робиться для того, щоб ви могли якомога довше мати таку можливість ходити до школи, то принаймні вже в віці такому, як моя дитина, якій 10 років, вона здатна це прийняти. І ми тільки Ви не сказали, що у вас там було досить важка ситуація з закінченням року минулого шкільного, так? Всі ми пам'ятаємо, як це все відбувалося. У багатьох батьків не було технічної можливості, наприклад, навіть зорганізувати проведення тих занять, особливо коли там кількість дітей була більше, ніж одна. Так? Чи спілкувалися ви зі своїми знайомими відносно того, як вони пережили цей складний етап? Вау, супер, це було прекрасно. Насправді це дійсно вимагало зусиль від усіх, в будь-якій ситуації, яка б не була в сім'ї. Ситуації, батьки мали можливість, наприклад, приділяти дитині весь час. Бо, наприклад, якщо в сім'ї
ігри, дитина менше свободи, людей, хто з батьків мав можливість взяти додаткову цю відпустку, яку надавала держава, і принаймні бути повністю включеним в життя дітей, повністю допомагати їм там з навчанням або з доглядом. Але з іншого боку, якщо навіть в такій родині двоє дітей, наприклад, уявімо, якщо є дитинка такого, знаєте, віку ще дошкільного, маленька, яка вимагає до себе дуже багато уваги, то розірватися між такою дитинкою і дитиною, яка, наприклад, молодшого шкільного віку, якій треба допомогти, на початку у всьому треба було допомагати, тому що, як ви правильно зазначили, перш за все треба було організувати місце, тобто треба дитині було організувати фактично клас вдома, так? Окрема кімната, в яку ніхто не заходить. Окремий прилад, наприклад, ну, бажано, що це був якийсь комп'ютер, ноутбук, з якого дитина може повноцінно підключатися і слухати, наприклад, заняття, ну, бути присутньою на онлайн заняття. Адаптуватися до способу, яким чином вчителі передають, які мають бути зроблені завдання, як вони їх перевіряють, як висилати результати. Тобто це все, і найбільше, що ці інструменти дещо змінювалися, тому що я розумію, школа адаптувалася, шукала найкращий спосіб, яким це можна зробити, але на це теж пішов час, і батькам доводилося теж бути дуже, дуже сильно залученими в цей процес адаптації дитини до онлайну, не говорячи про оцю психологічну складову, коли дитина звикла, що от в школі я вчуся, а вдома я, наприклад, ну, умовно відпочиваю, ну, може, там якісь пару завдань роблю. А тут виходить, що дитина встає, і я, тобто, я маю зовсім змінити свій світогляд, так? Тобто я не ходжу до школи, але можу зранку, там, не знаю, до обіду сидіти і самостійно навчатися. Тому що діти молодшого шкільного ще не вчаться, тобто вони ще не мають такої сили внутрішньої мотивації для того, щоб дійсно вирішити собі, що я щодня, от я зараз зроблю, от я зараз не навчуся. Звичайно, вони того дуже не хотіли, і їм то було важко. І сприймати інформацію не від живої людини поруч, так, а від картинки в екрані, і причому це щоденно, їм теж було складно. Більше, що сам онлайн-формат, наприклад, тут уявімо собі 20 дітей там, да? Хтось підключився, і включи, а на фоні, там, не знаю, музика грає, у когось, не знаю, кіт бігає, у когось на фоні молодший братик чи сестричка бігає, хтось вимкнув звук у вчителя, і вчитель не відразу це зрозумів. Тобто оцей період адаптації, він такий був таким дуже сильним викликом, насправді, для всіх, і для вчителів, і для батьків. Що за нашим, що ми обоє працюємо, і тато, і мама, і дитина у нас старше 8 років, і ми так теж таку трохи пастку потрапили, тому що ми не мали можливості взяти цю додаткову відпустку, щоб бути з дитиною весь час поруч, скажімо, в навчальному процесі, а мусили працювати і якимось чином паралельно ще вирішувати всі проблеми, які виникали у дитини по ходу навчання. Це фактично, як одночасно виконувати дві роботи. Це було, ну, дуже-дуже стресуюче. Ірина, а що ви можете сказати відносно того, як батькам краще змотивувати дітей, так, перебудувати свій формат життя, так, і як правильно вона так повідомила, підмітила, що дійсно, якби морально, психологічно дитина, коли приходить додому, то вона розуміє, що це більше відпочинок, ніж навчання, так. І тут, якби, за кілька тижнів, за кілька місяців докорінно треба було перебудувати своє розуміння тієї всієї ситуації. Що б ви порадили батькам? Це до порад. Я хочу сказати, що доповнити Олену, а чому дуже важливо нам розказати трохи про соціалізацію. Бо коли ми були на карантині, були обмежені від спілкування з іншими людьми, а нас, перш за все, людей бентежить не те, що ми залишаємося обмежені від інших людей. Нас взагалі бентежить те, що ми не можемо спілкуватися з іншими людьми, ну, безпосередньо. Бо людина – це соціальна, і ми потребуємо спілкуватися. Спілкування з іншими перш. Бо є така категорія людей, які називаються екстраверти. Це люди, які пізнають свої емоції через інших людей.
і вони дуже потребують спілкування з іншими людьми безпосередньо в контакті, не через камеру, не через телефон, а безпосередньо, коли вони знаходяться поряд. І це дуже важливо для того, щоб підтримувати свій емоційний інтелект. Друге, навіть екстраверти, перепрошую, навіть інтроверти, тобто люди, які, як говорять, да, живуть в своєму внутрішньому світі, тобто які переживають свої емоції всередині себе, вони потребують інших людей, а теж для того, щоб проживати свої емоції. Тобто екстраверти, вони потребують для того, щоб бачити і проживати, інтроверти потребують для того, щоб проживати свої емоції поряд з кимось. Людина потребує спілкування, людина потребує бо людина ділиться, складається з двох частин. Вона складається з фізичного тіла і психологічного тіла. Психологічне тіло – це є наші емоції, почуття. І для того, щоб наше тіло психологічно функціонувало нормально, нам треба для цього спілкування з іншими людьми. Саме на цьому полягає така, бо дуже багато людей, дуже багато психологів говорять про відносини між, наприклад, чоловіком і жінкою, про любов, про відносини між батьками і дітьми, але мало хто говорить про відносини між людьми, які ми називаємо дружбою. Так от дружба – саме це явище людське, яке показує те, що ми соціально залежні один від одного. І коли нас позбавили ось цієї соціального задоволення, спілкування з іншими людьми – це дуже великий стрес. Що робити в таких випадках батькам, коли знову, наприклад, діти можуть піти на карантин? По-перше, самим не стресувати, бо якщо ви будете показувати приклад своїм дітям, що ви стресуєте, ви знаходитеся в паніці, то ваші діти будуть ставати на ваше місце і виконувати роль дорослого. Бо за психологією є такі три стани, які називаються внутрішня дитина, внутрішній батько і внутрішній дорослий. Так от внутрішній дорослий – це не те, цей стан у нас формується вже років так 15-16. І коли дитина, наприклад, бере на себе відповідальність дорослої людини в років так 10, то це не є добре, бо вона не проживає своє дитинство і пізніше буде мати проблеми в дорослому житті, буде впадати, як ми кажемо, в так зване дитинство впадати. А що треба робити? Перш за все, батькам треба зібрати себе в кулак. Якщо вам нема з ким поговорити, ну, по-перше, ви можете обговорити те, що ви стресуєте, і не боятися говорити про це зі своїми, наприклад, чоловіком або жінкою. Якщо у вас немає чоловіка або жінки, ви виховуєте дитину або один, то ви можете поговорити про це зі своїми друзями. Якщо ж у вас взагалі нема з ким про це поговорити, то можна звернутися до спеціалістів. Якщо у вас немає фінансів, щоб звернутися до спеціалістів і поговорити, виговоритися, по крайній мірі. Якщо немає фінансів, то я знаю, що у Вроцлаві точно є безкоштовні спеціалісти, яких можна знайти. Слава Богу, в нас інтернет є нам допомогою, можна знайти. Завжди можна знайти вихід, завжди можна знайти з ким поговорити. Бо коли ми проговорюємо те, що нас бентежить, це як винос сміття з квартири. Ми сміття з квартири виносимо майже кожного дня. Хтось там раз в два дні, хтось раз в три дні. Але це відбувається регулярно і часто. Так само людині треба виносити сміття зі своєї голови. А в цьому допомагає розмова з іншою людиною. Якщо вже прям нема з ким поговорити, то в цьому допомагають писемні практики. Наприклад, ведення щоденника. Наприклад, це не обов'язково той щоденник, де треба писати собі. Я ставлю, що я робив. А це щоденник тоді, коли тебе теж написати суду. Або є така дуже класна практика – лист нікуди. Тобто написати просто листа про те, що тебе бентежить, виписати це, і тоді вже зі спокійною душою йти до своєї дитини і говорити з нею про те, що бо ми звільнюємо свої мозги для того, щоб можна було прийняти якесь рішення і обдумати його адекватно. Бо коли людина перебуває в стані стресу, вона не може сприймати реальність адекватно, вона її сприймає трохи в російською мовою в іскаженому віді, в такому, як це буде українською мовою, не пам'ятаю. Світі сприймає навколишнє те, що відбувається.
Так, перша моя рекомендація – це себе заспокоїти. Якими способами, я вже назвала, цих способів можна знайти безліч. А для цього треба якраз таки дізнаватися, що тобі найкраще допомагає. Бо, наприклад, мені допомагає музика на варгані. У кожної людини це якийсь свій набор інструментів, але для цього треба пізнавати себе. Тобто в таких ситуаціях, якраз такі ситуації, вони допомагають людині пізнати себе, пізнавати виробляти свої особисті інструменти заспокоєння в моменти стресу. А друге – це розмова зі своїми дітьми. Розмовляти з дітьми, як з дорослими, тобто на рівних. Це не значить, що треба з ними розмовляти якимись перебуваннями, здоровними словами, маєте на увазі ставитися до дитини як до дорослої, не як до маленької. Бо дуже часто я чую від батьків, що там ще малий чи мала не розуміє і так далі. Ні, діти все прекрасно розуміють, а достатньо згадати себе в дитинстві. А згадайте себе в дитинстві, в 5-6 років вже прекрасно розуміли, що відбувається. І часами, може, навіть давали дуже класні рекомендації своїм батькам. Прислухайтеся до своїх дітей, що вони говорять. А не лише говоріть з ними на рівних, а ще й прислухайтеся до того, що вони говорять, бо діти іноді дають дуже класні рекомендації. Не дарма говорять, що усталий младенець – це істина глаголів. Це моя друга така рекомендація, найголовніша. І третя – проводьте зі своїми дітьми трохи більше часу. Притуляйте їх, обнімайте, говоріть, що ви їх любите, робіть це щиро, не тому, що вам так сказав психолог, а дійсно від щирого серця. Бо коли до мене в кабінет, наприклад, приходять вже дорослі діти, які по 30-40 років, і коли я в них питаю, як саме не мали поводитися з вами ваші батьки, то мені відповідають так. Мені не вистачало любові, мені не вистачало уваги, мені не вистачало слів, банальних слів. Я тебе люблю, ти мені важлива чи важливий. А ось саме цих слів не вистачає вашим дітям. Тому 15 хвилин в день уділяйте часу саме своїм дітям і розмові з ними. Ще раз наголошую, не про те, що там поїв чи не поїв, уроки зробив чи не зробив, а саме про такі глибокі, може з одної сторони банальні якісь речі про почуття, так, але з іншої сторони це те, з чого починається людина. Бо ми складаємося, як я вже наголосила, не лише з фізичного нашого тіла, а ще з психологічного нашого тіла. І я дуже раджу звернути увагу на душу ваших дітей. Ірина, а скажіть мені, будь ласка, таку річ, чи змінилася у вас структура зараз клієнтів після коронавірусу, так, після початку пандемії? Чи стало до вас більше звертатися людей безпосередньо з проблемами, які якось пов'язані з тією самоізоляцією, з ізоляцією, так? Чи є якийсь ріст таких клієнтів? Якоїсь такої тенденції, є якісь поодинокі випадки, де на терапевтичних сесіях працює як психолог і працює як психотерапевт. Як до психолога, то до мене зверталися здебільшого з питаннями подолання стресу, тобто за рекомендаціями, от якраз за вироботки свого саме інструменту, як подолати стрес. Бо кожна людина нас індивідуально робить наш життєвий досвід. Бо навіть коли люди народилися в одних і тих самих батьків, навіть близнюки, так, вони все одно різні. Різні, тому що в них різний життєвий досвід. І саме завдяки тому, що в нас є цей життєвий досвід, він нас відрізняє один від одного, саме тому не підходять якісь загальні рекомендації для всіх людей, загальні рекомендації, вони не підходять. Тому кожна людина має відпрацювати якийсь свій механізм. І от саме за цим до мене приходили як до психолога. Якщо з точки зору психотерапевта, то на психотерапевтичних сесіях, як були ті самі питання, так вони і виникають ті самі питання. Бо це, ну, психотерапія – це все-таки більш такий глибший процес, праця з травмами дитинства і не тільки дитинства.
а з відносинами з батьками, з тими, які тут знаходяться в голові людини. Там його не змінилася форма роботи, бо якщо раніше в мене було багато зустрічей саме в офлайновому режимі вживу, то зараз навіть люди, які живуть у Вроцлаві, ми все одно з ними зустрічаємося онлайн. Тобто от після карантину, ми на карантині почали онлайн, а перейшли, вірніше, на онлайн, так зараз і залишаємося, бо для деяких це дуже зручно, бо не треба їхати, хоч я і приймаю майже в центрі міста, так, але все одно. Ну, ця дорога туди-сюди, тому люди вирішили для себе зекономити час і працювати онлайн. Хоча не всі. Ну, десь я можу сказати, що половина на половину. Половина залишилась онлайн, а половина все-таки повернулася до звичайних зустрічей вживу. Окей, добре. То повернемось ще раз до Олени. Так, Олена, а... Чи знаходите ви якісь позитивні моменти в тому, що дитина ваша що дитина ваша потенціально може не навчатися в звичайному режимі, а перебувати все рівно вдома? Якщо вже так бути зовсім так віддалитися від цього емоційної ситуації, спробувати її оцінити. Я можу сказати, що з таких здобутків, які нам вдалося отримати протягом останнього періоду, вона змушена була стати самостійнішою в плані навчання. Тобто більш самій контролювати своє навчання, бути більш відповідальною за своє навчання, за свої завдання. І можу сказати, що моя дитина краще освоїла онлайн-інструменти. Вона зрозуміла, що знання можна отримувати дійсно не тільки від людини фізично, але можна і не ресурси, і інтернеті, якими користуватися для того, що це можуть бути і онлайн, і лекції, і запис. Це буде і вивчення англійської мови, можна знайти відео, для того, щоб знайти самі завдання, тести, і самі спробувати, наскільки ти зрозумів чи зрозуміла якусь таку певну тему. Ну, але ж, як я вже зазначила, моїй дитині вже 10 років, то вона вже трохи здатніша до цього, ніж, наприклад, малючки, які там початкових класів. Окей, добре. Наш час підходить потроху до закінчення, тому у вас є ще хвилинка на те, щоб щось побажати нашим читачам про те, що ви хотіли сказати їм. Я хочу наголосити на тому, що я вже говорила про те, що люди потрібні людям для того, щоб пізнавати себе і проживати свої емоції, але пізнання себе ще полягає на тому, що інші люди допомагають нам бачити якісь нові речі. Ми вчимося через інших людей. І це дуже яскраво показано саме в процесі навчання. Тому, в принципі, карантину не треба боятися, бо я не думаю, що він все одно має якесь завершення, тож не вірити в світле будущее, не покидати цю віру в те, що карантини ці закінчаться, і пам'ятати про те, що відносини з вашими дітьми, вони залишаться. І те, що ви вкладаєте зараз у своїх дітей, воно буде їм або допомагати в житті, або навпаки буде руйнувати. Я наголошую ще раз на тому, що любіть своїх дітей, не тільки там всередині любіть, а саме проявляйте це в словах. Бо вчинками багато батьків проявляють свою любов, там купують подарунки, одягають, кормлять. Так, це теж один із проявів любові, але у любові є п'ять мов. Да? От Гаррі Чепмен, він писав про п'ять язиків любові, він писав про ці мову любові між чоловіком і жінкою, але їх можна примінити по відношенню до батьків теж і дітей. І ці п'ять мов, в них входять слова, тобто те, що ми говоримо людям. А друге – це час, проведений разом, час взагалі, який я дарую цій людині.
А третє – це фізична присутність, тобто можна взагалі не розмовляти, а просто бути поряд. І це в деякі моменти теж дуже важливо, що ви є поряд зі своїми дітьми. А що ви зараз не зайняті в цей час прибиранням вдома або ще щось, що ви просто сіли поряд біля своїх дітей і обняли їх. Четверта мова кохання, любові, вірніше, це якраз фізичні контакти з іншою людиною, от якраз обнімання своїх дітей. І п'яте – це подарунки, тобто прояв якийсь фізичний, через фізичні, швидко хотіла сказати слово, ну через подарунки, я думаю, це зрозуміло, через матеріальні речі, я хотіла сказати. Олена, що вам як представнику батьків що вам є сказати батькам? Що ви порекомендували батькам? Сказати всім батькам, що ви прекрасні. Вірте в себе. Я впевнена, що вам всім було складно, тому що дійсно ця ситуація абсолютно нова, абсолютно неочікувана. Вона вимагала від вас усіх батьків багато зусиль, але я впевнена, що ви справились на 100%, виходячи з тих ресурсів, які ви маєте. Просто вірте, що ви покажете, бо так воно дійсно. Дякую вам за розмову. Дуже була приємна і цікава розмова. Думаю, ми з вами ще зустрінемось. Так, з нами сьогодні була Олена Воровченко, це співзасновник фундації «Птах», так, і Ірина Ожиховська, психолог, яка працює у місті Вроцлав. Добре, дякую вам дуже за приєднання до нашої розмови і за розмову. До побачення.